Зустрічі з визволителями рідної землі гімназисти, затамувавши подих, слухали ветерана. Народне шоу «Київський театр» привіз у Смілу кайдашеву сім'ю у цікавій інтерпретації. Автівки в АТО силами місцевих майстрів отримали нове життя машини з автошколи. Вітаю, на цю годину свій підсумок підготувала агенція теленовин «Події дня» у викладі наших кореспондентів. Вже 70 років поспіль ми, діти, онуки і правнуки солдатів перемоги, зустрічаємо разом з нашими сивочолими ветеранами велике свято 9 травня. Знов і знов повернутись у своїй пам'яті в ті грізні роки, роки буремної війни. Через багато десятиліть нам допомагають шкільні уроки мужності, зустрічі з визволителями рідної землі. Сьогодні така зустріч відбулась у міській дитячій бібліотеці. Тож розповіді ветерана Великої вітчизняної війни мали нагоду послухати і наші кореспонденти. Володимир Георгійович Гаткевич – почесний громадянин Сміли, ветеран Великої вітчизняної війни, який пройшов її тривожними стежками від самого початку і до кінця. У квітні цього року він відзначив досить поважний ювілей – 90 років від дня народження. Проте віднайшов ще сили і бажання прийти на зустріч з дітьми. У дитячій бібліотеці на поважного гостя чекали з нетерпінням. Адже поспілкуватися з живою легендою, кавалером двох орденів Червоної зірки та володарем інших військових високих нагород випадає нагода чи не єдиний раз у житті. Володимир Георгійович розповів смілянським гімназистам, як війна застала його хворим вітрянкою, як він одужавши кілька разів приходив у військомат і просився на фронт, а його завертали додому, бо був ще зовсім юним. І як він вже у 17 років отримав першу свою військову нагороду. Минуло багато років з того часу, як закінчилася війна, а Володимир Гаткевич і досі пам'ятає своїх військових побратимів поіменно. Рани йому болять ще й досі. Наш командир, дуже розумний був, сержант Коля Бутенко, ну, розробив одну операцію, по якій ми повинні були німця взяти живим в качестві язика, щоб він доложив о силах противника, о вооруженні, о названні полков. В общем, язик розв'язав. Тому і називають язик цих пленних німців, називають їх язиками. Розповіді колишнього розвідника смілянським школярам були досить цікавими. А мужність і хоробрість сивочолого ветерана викликали у дітей щире захоплення. Ми прикрили, значить, наших ребят, прикрили, дали ответний огонь. Да, кроме того, наша полкова артилерія була настроєна на те, щоб в случае заварухи накрити опушку німецького лісу артилерійським огнем. Короче говоря, було завершено успішна операція. Гімназисти, затамувавши подих, слухали оповіді ветерана. І більшість з них дізналися вперше, що Володимир Гаткевич вже після війни, працюючи на Смілянському електромеханічному заводі, керував процесом відливу з бронзи скульптури жінки, матері батьківщини, яка нині прикрашає пагорб слави у Черкасах. Це наша смілянська гордість, це наша жива енциклопедія того духу, тої любові до батьківщини. Діти також готувалися до зустрічі. Заздалегідь вони написали листи подяки ветеранам, підготували чимало тематичних віршів. А вихованці аматорського театру будинку дитячої та юнацької творчості разом з керівником Інною Воробйовою презентували проникливу інсценівку. Пісні того часу діти співали разом з ветераном. Наприкінці зустрічі учасники запалили свічу пам'яті і хвилиною мовчання вшанували загиблих воїнів. Це потрібно робити, тому що оці відгуки війни не повинні лунати так, як в наш час. І ми всі хочемо, щоб було мирне небо над нами, щоб були живі наші батьки, сини і самі ж діти. Тому за це забувати не потрібно. Діти переконалися, що своєму життєвому девізу «завжди бути попереду» Володимир Георгійович не зраджував ніколи. Тож, доки у Смілі живуть такі люди, їм є кого наслідувати, є з кого брати приклад, є в кого вчитися залізної дисципліни і вмінню перемагати. Інна Шульга, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин». Сміла хоч і невелике місто, але ж театри з гастролями приїздять із завидною частотою. І, мабуть, це не випадково, бо смілянська публіка віддана. Вчора у неї був привід знову насолодитися спілкуванням із улюбленим видом мистецтва.
Київський академічний обласний музично-драматичний театр імені Саксаганського у Смілі з гастролями вперше. Але вже точно не востаннє. Публіка прийняла артистів просто на ура. Трупа дала два спектаклі, і обидва рази зал міського будинку культури був вщент заповненим. Класичний твір «Кайдашева сім'я» у виконанні цього київського театру набув нових красок і акцентів. Адже режисер В'ячеслав Стасенко ставив цей твір як народне шоу. Це дало простір для фантазії, адже можна було і сучасності додати, і взяти картинки старовинних українських устоїв. Дівчата, музики! Герої на сцені виглядали водночас і автентично, і динамічно вплилися у сучасність. Адже фактично, якщо проаналізувати цей твір, проблеми Кайдашевої сім'ї вічні. Ми зараз вбираємося у інший одяг і живемо трохи у інших будинках. Але перипетії на сцені до болю знайомі і нікуди не зникають навіть через століття. Акторам вдалося весь час тримати зал у полоні своїх чарів і зривати оплески та гучний сміх своєю комедійною подачею матеріалу. Красла мою хату, моя піко, як зозуля садочок приголубила мою старість. Пошли ж тобі, Боже, вік веселий, як рибці в морі. Глядачі побачили і оригінальні декорації, і почули живу музику у виконанні оркестру театру. Акторам легко вдалося все і полонити зал своєю грою, і підкоряти чистим голосами у вокальних моментах. Додали українського колориту і гарного настрою, і сцени купальських гулянь, і українське весілля. Фактично, феєричне народне шоу не залишило байдужими нікого. Режисеру вдалося передати і глибокі родинні проблеми, фактично сімейну трагедію, і в той же час згладити ці гострі моменти гумором. Насолоду від постановки отримають як глядачі, так і самі актори. Це нам підтвердила артистка, яка виконує головну роль, що грає Марусю Кайдашиху, коли ми з нею спілкувалися в антракті. Ви знаєте, скільки ми не їздимо, завжди... Завжди аншлаги, завжди приймають дуже добре. Ну просто дуже добре. Я не знаю, в чому секрет. От, ну просто дуже добре приймають. Ну, дозволено все. Тому що можна звертатися і до залу. От, у нас як доросла публіка, то там більше трошки вони є. Я кажу, більше контакти там. І чого ви смієтеся, та знову я була там. Тобто там можна більше контактувати. Бо діти інколи можуть відповісти, можуть не відповісти. Так що я кажу, через що її любиш, тому що тут можна. Можна і з залом, і все. Тобто, наче і не
четвертої стіни нібито й нема. Ось подивіться, які ми є, і от ви, будь ласка, і контакти з залом. Так що, можливо, в цьому є якась своя родзинка. Дебют Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Саксаганського у Смілі відбувся. Тепер місцеві поціновувачі театрального мистецтва обов'язково і з нетерпінням чекатимуть на артистів знову. Організатори обіцяють порадувати наступною постановкою ще цьогоріч. Тож слідкуйте за афішами. Олена Ладенко, Олег Сладков спеціально для агенції «Теленовин». Смілянська самооборона кілька місяців тому взяла на себе зобов'язання по відновленню вантажних автівок, які знаходяться у Смілянській автошколі Товариства сприяння обороні України. Роботи по реконструкції тривають і досі. Більше того, смілянські активісти також взялися за відновлення вантажівок із міста Шполи. Результати роботи бачив на власні очі Максим Довінський. На подвір'ї автошколи самооборона влаштувала справжні ремонтні майстерні по відновленню техніки. Камази та зіли, які на балансі товариства значились як такі, що не підлягають відновленню, в умілих руках волонтерів отримали нове життя. Головною проблемою стало, безумовно, нестача запчастин, але Збройні сили України пішли на зустріч самооборонівцям. І наразі налагоджена система постачання автодеталі безпосередньо із військових складів. Смілянські активісти натомість передають реставровану техніку у регулярні військові частини. Кілька камазів вже залишили подвір'я автошколи власним ходом. Певно, вперше за 20 років. Тепер волонтери працюють над реставрацією автівок для батальйону «Айдар». На передовій конче не вистачає техніки, а смілянам не вистачає робочих рук. Смілянська самооборона закликає майстри, автослюсарі та всі, хто просто має час та бажання допомогти нашим солдатам, приходьте. Роботи вистачить усім. Максим Дубінський, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин». Наскільки мінливий травневий характер погоди, дізнаємось із прогнозу від Черкаського гідрометцентру. Завтра, 7 травня, у Смілі протягом всього дня погода буде похмурою. Дощ ітиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. Нічні показники на рівні плюс 8 градусів. День температура повітря підвищиться до 16 плюсових градусів. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. Вітер південного напрямку 3-5 метрів на секунду. Весь день у Кам'янці теж буде хмарним. Дощ ітиме весь день, до вечора послабшає. Ночі стовпчики термометра опустяться до 9 градусів вище нуля. День повітря прогріється до 16 плюсових градусів. Вітер південний 2-4 метри на секунду. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. Завтра День радіо. Поява цього свята нерозривно пов'язана з діяльністю видатного електротехніка Олександра Попова, який одним з перших спробував перетворити електромагнітні коливання в зрозумілу ретрансляцію людську мову і таким чином створив перший прототип радіоприймача. На цьому ставимо крапку. Заходьте на наш сайт patreon.com/smila.tv. Але ж не перемикайте зараз. Після рекламного блоку дивіться спецпроект «Наживо» з перших вуст. Сьогодні гість нашої студії – це заступник міського голови Сміли з питань ЖКГ Олександр Плюта. З вами працюватиме Максим Дубінський. Тож не перемикайте, готуйте запитання, а я прощаюся до завтра. Праздником тебя, дедушка. Ты как там, готовишься? Спасибо, внук. Хорошо, что было лучше. Китель погладил, ордена при мне. Слушай, дед, я тут... Хотел сказать тебе... Знаю. Ты где хранишь? В левом. Под сердцем. Ты там... Шапку надел? Надел. С Днем Победы, дед. Слава Украине! Помним, гордимся, победим.
до уваги глядачів. У Черкаській області діє Черкаський регіональний кризовий центр, створений ініціативною групою фахівців, які на волонтерських засадах надають підтримку та допомогу з подолання наслідків психотравмуючих подій. Сім'ям військовослужбовців, які загинули в зоні АТО або які нині там перебувають. Військовослужбовцям, які повернулися із зони АТО, очевидцям військових дій та людям, які переселилися із зони АТО. За консультацією звертатися. Адреса: місто Черкаси, вулиця Благовісна, 170, кабінет номер 2. Будівля тютюнової фабрики, вхід зі сторони вулиці Дашкевича, приміщення ЧМНВК. Телефони: 067-697-33-56, 063-798-29-10 або 066-096-93-27. Попередній запис обов'язковий. Смілянська ОДПІ застерігає від незаконних дій вимагателів. Останнім часом на території області активізувалися шахраї, які від імені керівників державних податкових інспекцій під різними приводами на АТО, на ревізію та інше вимагають у суб'єктів господарської діяльності чималі гроші. Просимо суб'єктів господарської діяльності бути пильними і зваженими та не піддаватися на провокації. У разі надходження такого роду дзвінків слід одразу повідомляти про це за номером телефону довіри Смілянської ДПІ у Черкаській області 4-25-34. Кожен такий абонент оперативно отримає кваліфіковану консультацію та допомогу. Смілянське ОДПІ у Черкаській області також звертається до громадських організацій з проханням оперативно повідомляти про випадки порушення прав та законних інтересів платників для негайного реагування. У побуті контролюй дрібниці. Вогонь не вибачає помилок. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. Знайшов щось схоже на боєприпас? Телефоную 101. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад 1.5 кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників МНС та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку. Звичайний ведмедик. Але я готовий віддати життя, щоб захистити ту, хто з ним грає. У кожного є речі цінніші за життя. Мобілізуйся. Захисти найдорожче. Пішохід, зроби себе помітним у темряві. Не руйнуй життя собі та іншому. Державтоінспекція Черкащини. До уваги людей, що перемістилися з тимчасово окупованої території та зони АТО. Для вас створено інформаційний інтернет-ресурс з метою вільного доступу до актуальної інформації з питань соціального захисту, місць тимчасового проживання, контактної інформації координаційних центрів та соціальних служб. Адреса: потрійна w.vpo.gov.ua. Цей світ врятує людина. Людина, що несе любов та милосердя. Розум можна затьмарити, очі можна обманути, але людина чує серцем. І це серце врятує людство. В Україні.
Понад 1 200 000 переселенців. Хочеш допомогти? Звертайся.